Доброго ранку, час новин на Суспільному. У студії працює Анна Коробова. У Херсоні відбулась презентація поетичної збірки Альони Мовчан «У полоні зелених очей». До неї увійшли вірші, написані протягом останніх 3 років. Фіалки розквітають серед ночі, і пахощі їх винуть у дворі. І місяць розкриває зорям очі, мов мама своїй любі дітворі. Вальсують для фіалок сиві хмари, а сонечко ще досі тихо спить. Ці квіти – фіолетові примари, і кожна з них до місяця летить. Поетеса Альона Мовчан розповіла, як створювала збірку. Нарешті вже вийшла моя друга книжка. Книжка називається «У полоні зелених очей». З самого дитинства я помішана просто на тих зелених очах, пишу багато віршів на цю тему. От і видала другу книжку. До неї увійшло 49 поезій, писала її протягом 3 років. Складається вона з 4 розділів. Один присвячений природі, природі мальовничій Херсонщині. Один із розділів наступний пов'язаний з почуттями, бо всі ми молоді, всі ми закохуємося. Так, більш ліричний. Третій розділ «Між містами» називається. Я жила 1,5 року в Києві і постійно їздила туди-сюди і, відповідно, писала багато. Ну і четвертий «Про зелені очі». Під час заходу Альона Мовчан читала поезії, які увійшли до збірки. Ведуть мене підступниці дороги у невідомі чарівні краї. Там річка пробігає край городів по мальовничій степовій землі. Там хвойний ліс, незнаний і казковий, і шишки. Посміхаючись між трав, ведуть свої чаруючі розмови, які лісник і той не розібрав. Редагував збірку «У полоні зелених очей» голова Херсонського обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Олег Олексюк. Саме в цій збірці, яка складається з 4 розділів, є цікаві знахідки нових образів, незашмулених образів, а також нових таких авторських неологізмів, які десь допомагають, мабуть, розвивати саме нашу українську сучасну літературну мову і допомагає саме написано тою мовою, молодіжною, яка допоможе молоді пізнати рідний край. Лілія Книга – шкільна вчителька Альони Мовчан. Її вірші дуже чуттєві, дуже легкі, гарно сприймаються аудиторією. Я запрошувала її до себе на уроки рідного краю літератури. Багатьох дітей вона надихнула писати свої вірші. Письменник Валерій Кулик прийшов на презентацію збірки Альони Мовчан. Поетеса оригінальна. У неї я от перегорнув сторінки цієї книги і бачу, наскільки вона відчуває українське слово, образ. У неї почуттєва гама така неповторна. Я їй бажаю тільки щасливого польоту. Аліна Макляк, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. У Нижніх Сірогозах відбувся фестиваль українських страв. Частували борщем, варениками, пампушками. На святі побували і кореспонденти Суспільного. Якщо у минулому році це був просто фестиваль українського борщу, в цьому році ми вирішили його дещо розширити, тому що українські страви дуже різноманітні і хотілося якнайкраще показати колорит, саме наш місцевий. Тому і вирішили, що це буде фестиваль українських страв. Це культурно-мистецьке свято, під час якого сільські громади представлять свої найкращі кулінарні здібності. Цьогоріч приїхали представники 10 сільських і селищних громад з Нижньосіргоського району. Дивіться, які в нас торти з тьочиною, торти з тьочиною печінки. Он ось ось. Вареники дядя Вінка. Голубці богатирі. Богатирі? Богатирі. От пивні хахатушки. Ось вони. Вареники зятю Вівуха. І картопля по-селянськи, і голубці, налісники, ням-ням. У нас дуже смачні вареники з шкварками, ось вареники з капустою, і вареники з картоплею, як є товщині галушки. Ось такі. І такі у нас картопелька з салом, канапешка, вроді і нове, а вроді би традиційне стало. На фестивалі співали самодіяльні колективи району. На столом збирається родина, вже сини і дочки підросли. Ми одної долі не єдині, нас одне коріння на землі. Моя
вони взялися приготувати українську справу дируни. І зробили її по 5 рецептам. Дуже багато. Зробили до них соуси. Дуже все смачно. І простенькі, які просто картопля із цибулькою. І дуже такі вишукані дируни, які з червоною рибою. Або із м'яса, як це називають, шинка із шинкою є. І різні соуси тут всі. Турецькі блюдо, манти, м'ясо. А вареники із картоплею, із капустою, із сиром. І з черникою можуть бути вареники. Яких тільки вареників у нас в Україні немає. І з черешнями. Чому тут вирішили проводити гастрономічний фестиваль, розповіла Ольга Шевченко. Ідею цю ми виношували давно, тому що у кожного району, практично у кожного району зараз є якийсь свій місцевий, тобто чи фестиваль, чи свято, ну іміджеве, скажімо так. Ми теж хотіли, хоч і віддалений район, але теж хотіли зробити таке свято, на яке можуть приїхати і гості, і наші жителі, які вже давно тут не живуть, і щоб їм теж було цікаво. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина. Поки що це всі новини. Далі інформація про погоду. Ми з вами побачимось за 25 хвилин.